Міжнародний жіночий день чи правозахисна дата. 8 березня на площі Театральній ужгородки вимагатимуть ратифікувати Стамбульську конвенцію, яку народні обранці блокують у Верховній Раді. Акцію в підтримку прав жінок планують провести в багатьох містах України. Зараз, це 8 березня, ми присвячуємо саме питанню насильства над жінками, питанню гендерно зумовленого насильства, оскільки зараз у Верховній Раді розглядається Стамбульська конвенція, так, і вона зустрічається з дуже великим опором. Якщо Україна, наприклад, підпише цю конвенцію, то це буде ряд заходів, який змусить державу розробити інституції, в які можна буде вилучити жінку і надавати їй вже допомогу необхідну їй, щоб це було у безпечних умовах, а не так, як зараз, що вона вдома, чоловік, який її б'є вдома, і нічого не відбувається.